У Хмельницькому попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. У спортивному одязі та на велосипедах. В обласному центрі відбувся благодійний велозабіг на підтримку ЗСУ. Хто брав участь? Плетуть сітки від початку повномасштабного вторгнення. Скільки маскувальних сіток передали освітяни з однієї хмельницької школи? У будинку траурних подій попрощались із 37-річним Дмитром Купою, який загинув 11 серпня у бою під Мар'їнкою на Донеччині. За душу спочилого відправили молебен священики і військові капелани. Ой, на Дмитра, що віддав життя за Україну і за прощення во всякої правонемілої, і немілої, Господи. Провести в останній путь захисника прийшли рідні, друзі, однокласники. Серед них і друг дитинства – однокласник Дмитра Олександр Кравчук. Чоловік каже, важко ховати друга, якого знав 6 років. Вчився з Дмитром з 1 по 5 клас, але і далі підтримували зв'язки. Ми ще разом потім ходили на бокс з ним з 7 по 9 клас. Ми жили в Лишині, але ходили на Гречани на бокс 3 роки. І постійно ходили разом і туди, і назад. І місцеві, можна сказати, злодії перепиняли, а ми давали їм завжди відсіч. Ось, стояли один за одного постійно. Так як він зараз стоїть за Україною, погиб. Важко говорити, важко хоронити друга, дуже важко. Нема що сказати. Дуже жалко. Царство небесне йому. Хай спочиває. Героям слава, герої не вмирають. Із 44-річним Андрієм Шкриндою в Хмельницькому попрощались того ж самого дня. Чоловік загинув у бою під Вільним полем, що на Донецькому напрямку. Молимо за покоєння душі спочила раба Божого. Воїна Андрія, що життя віддав за Україну. Останній путь провести героя і попрощатись з ним прийшли рідні, друзі та побратими, з якими він воював в зоні АТО ООС до повномасштабного вторгнення. Разом із ним з 2014 року служив і Андрій Трубаєнко. Дуже гарно він проявляв себе на службі, ми його всі поважали. На жаль, у нас втрати і, на жаль, забирають кращих. Він завжди був усміхнений, завжди підтримував хлопців. Ми служили разом, це була Станиця Луганська, 14-й рік, і Красна Яталовка на позиціях. До частини, яка наразі воює в Донецькому напрямку, Андрій перевівся нещодавно, розповідає ветеран війни Станіслав Корецький. Знаю його як підготовленого військовослужбовця. Він тільки прийшов, зразу бажання допомогти. Навчити того, хто слабше тебе знає, в нього опит був набагато більший. Дуже шкода. Обставини склалися так, що ворожий танк практично розстріляв Андрія. На другий день наш підрозділ його відтомстили і танк розстріляли, сожгли. Поховали героїв на Алеї Слави кладовища мікрорайону Ракове. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На війні проти військових Російської Федерації загинув Андрій Оробчук. Чоловік проживав у селі Косогірки Ярмолинецької громади. Цю інформацію підтвердили у місцевій громаді. Чоловіку було 32 роки. Загинув військовослужбовець 12 серпня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Мешканців громади закликають завтра, 18 серпня, прийти на центральну площу Ярмолинець, аби вшанувати героя молитвою і гідно провести останню путь. Завтра ж прощатимуться із загиблим військовослужбовцем Віталієм Куровським у селищі міського типу Понінки. Прощання відбудеться о 12-й годині на центральній площі. Ховатимуть бійця на польському кладовищі. Станом на 17 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 44 100 російських військових. Противник втратив 1886 танків та 4162 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 993 артилерійських систем та 263 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 233 літаки, 196 гелікоптерів та 190 крилатих ракет. За 175 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів.
8 ранку – початок реєстрації. До однієї з пожежно-рятувальних частин Хмельницького завітали представники всіх силових структур області. Рятувальники, поліцейські, прикордонники, нацгвардійці замість службової форми у спортивному одязі та з велосипедами. Поліцейський Тарас Чукань розповідає, на велосипеді їздить рідко, але займається бігом на середні та довгі дистанції. Це прогулка так, по місту, ранкова. Рятувальник Андрій Білик говорить, він та його колеги з ДСНС відразу зголосились взяти участь у велопробігу. Ми йдемо до перемоги і тільки до перемоги, тому ми хочемо перевірити себе для того, щоб тримати себе в формі завжди. І таким ще велозабігом ми хочемо допомогти Збройним силам України. Відстань, яку здолають учасники велопробігу – 26 кілометрів. Представниця Нацгвардії Яна каже, для неї така поїздка велосипедом не складе труднощів. Я кожного ранку їжджу на роботу велосипедом. 13 кілометрів вранці і назад. Ми маємо допомагати нашим Збройним силам України. Це ж благодійний внесок ми вносимо і спорт – це здоров'я. Сьогоднішній забіг благодійний, тому тут немає переможців. Всіх учасників після завершення нагороджуватимуть медалями. Колону веде керівник Хмельницького велоклубу «Поділля» Олександр Галкін. Погода сьогодні сприяє, не спекотно, трішечки дощик зранку прийшов, волого, але свіжість, вона додасть сили учасникам подолати. Ну, дистанція не дуже велика для велосипедистів. Благодійні велопробіги зі збором коштів для Збройних сил Державна служба з надзвичайних ситуацій сьогодні проводить по всій Україні, говорить заступник начальника головного управління області Андрій Козак. Зібрати небайдужих хмельничан, небайдужих наших співробітників, силових структур, які не словом, а ділом можуть долучитися до благодійної мети – це допомогти Збройним силам України. Допомогти Збройним силам України якнайшвидше наблизити нашу перемогу. На старт велосипедисти виїжджають якраз на початок сильного дощу. Загалом до благодійного велопробігу долучилось 96 учасників. Зібрали 70 тисяч 550 гривень. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Від цієї душі ми хочемо допомогти нашим хлопцям ЗСУ, щоб скоріше ми були до перемоги йшли. І своєю роботою, своєю працею ми також всі разом хочемо перемоги. Одна з працівниць Хмельницької школи в'яже вузлик за вузликом, готуючи основу під маскувальну сітку. На втому не звертає уваги, каже, зараз не до цього. Не будемо зараз за втому, бо ця втома нам потрібна зараз. Ми кожен працюємо, кожен долучаємося, кожен вносимо свою працю для того, щоб було якнайшвидше, як скоріше, щоб цим хлопцям, навіть і там на війні, як їм не важко, але ми їх повинні підтримувати. Вони за нас борються, і ми своєю працею також хочемо долучитися. В'яжуть вузли, ріжуть тканину і закріплюють її. І так від 25 лютого, коли колективом, розповів один із освітян, власноруч виготовили спеціальні станки. Відтоді сплели близько 700 маскувальних сіток. Нитки для них дали підприємці, які займаються виробленням килимів. До цього, каже працівник школи, за основу брали рибацькі сітки. Тканину збирали власними силами і за допомогою волонтерів. Вишуковували у швейних цехах, вишуковували через знайомих, через працівників, які мали певні зв'язки з також швейними цехами і власниками. Привозили волонтери і зараз привозять волонтери. Забирають сітки, а привозять матеріали. 15 маскувальних сіток за день. Такий рекорд називає одна з працівниць школи. Довжина найбільшої з них дорівнює 10 метрів. У закладі кажуть, усі сітки роблять з добрими думками і щирими побажаннями перемоги. З гарним настроєм робимо. Не то, що ми там йдемо як на якусь примусову. Ми собі робимо, значить, нам треба це зробити і все. Що воно потрібне всім. Да, і чекаємо перемогу. Треба допомогти нашим воїнам, щоб вони перемогу нам принесли, і щоб ми спокійно під чистим небом могли жити далі. Вложуємо душу і тепло, щоб було тепло нашим воїнам, і щоб вони нас оберігали і їх захищали. Помогти хлопцям, підтримати їх, щоб скоро перемога була. Ну, такі настрої в нас.
Плетуть маскувальні сітки здебільшого працівники школи та долучаються всі охочі, у тому числі й діти. Приходять багато і дітей, разом об'єднує класний керівник, і вони от на тому тижні приходили і долучалися, і дітям це цікаво, тому що, по-перше, вони спілкуються, по-друге, та енергетика кожної дитини закладається в ту зав'язочку, в ту стрічечку, і це своєрідний також енергетичний захист, виходить, для наших військових. Плестимуть маскувальні сітки, каже працівник школи, до того часу, поки в них буде потреба. Наразі, додає, попит на них високий. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Шкільними автобусами Хмельниччина забезпечена на 69%. Про це розповів заступник директора Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Мартинюк. За його словами, нині 73 шкільні автобуси з області використовуються для потреб Збройних сил України. До початку війни автобусний парк Хмельницької області закладів освіти нараховував понад 460 транспортних засобів. Після повномасштабного вторгнення 83 одиниці було вилучено для потреб Збройних сил України. На сьогоднішній день 10 автобусів в Старокостянтинівській громаді повернуто закладам освіти. Затримують поставки з-за кордону. Як працює Хмельницьке ортопедичне підприємство під час повномасштабного вторгнення? Французький пиріг – легко. В обласному центрі провели захід в рамках всеукраїнського проєкту «Тато Хаб». Друге поспіль – золото. Представник Хмельниччини виграв золото на чемпіонаті Європи. Ніна Щербата, жителька Хмельницького району, у стаціонарі очікує на новий протез. Жінка розповідає, має потребу в протезі ноги. Протез нижньої кінцівки в мене. У мене травма лівої ноги повністю і права нога. Протезування, протезуюся. Через певний період, там у нас є все вказано, через який період можна працюючим поновляти протези, коли ремонт. Виготовляють протез для Ніни Щербатої на Хмельницькому державному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві безкоштовно, розповідає головний інженер підприємства Микола Нагорнюк. За його словами, люди звертаються до них із направленнями. Людина, яка має вади, звертається в СОБЕС, зібравши відповідно 321 постанови необхідний пакет документів. Тут виготовляють протези кінцівок, розповідає начальник протезної дільниці Володимир Пазюк. Чоловік показує, як працює протез, виготовлений для людини, якій за 60 років. Комплектуючі, каже Володимир Пазюк, замовляють за кордоном. Є менший, є більший. От це одне із комплектуючих, суприймач називається, індивідуально зроблений під людину. От, в подальшому він буде комплектуватися колінним механізмом. Стопа – одна із составляючих стопи, потім оболочка. Поставки деталей, потрібних для протезів, трохи затримують, розповідає Микола Нагорнюк. За його словами, через повномасштабне вторгнення підприємство призупинило співпрацю з Харковом. У нас трошечки затримуються поставки комплектуючих із європейських стран. Ну, затримка невелика, десь так. Тиждень, ну максимум 10 днів. Є в нас декілька заводів, не тільки в Харкові, у нас і в Києві є завод, в якому ми тільки недавно взяли першу партію поставки комплектуючих. На підприємстві люди замовляють також ортопедичне взуття, розкроюють його зі шкіри, розповідає Микола Нагорнюк, та роблять заготовки. Починають виробництво взуття з виготовлення ортопедичної колодки. Робить це модельєр Копил Володимир Савінов. Є дуже багато ортопедичного взуття, яке люди не можуть придбати собі ні на ринку, ні в магазині, ні через інтернет. Це індивідуальне замовлення. Микола Нагорнюк розповідає, під час війни кількість людей, що звертаються на підприємство для виготовлення протезів, не змінилася. Я не можу сказати, що збільшилось замовлення, але, будемо так казати, люди, які до нас звертаються, географія, нас почала збільшувати. З Кіровограда, з Черкас, з Херсону. До нас вже декілька разів приїжджали люди. Микола Нагорнюк каже, людина може вибрати, маючи направлення, підприємство, на якому вона хоче протезуватися. В Україні, за його словами, таких підприємств є 104. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. В одній з кондитерських пекарень Хмельницького людно. Тут працівники підготували все необхідне для того, щоб діти мали змогу відчути себе справжніми кондитерами.
Ми погодилися провести таку благодійну акцію, тобто майстер-класи для дітей, тому що діти – це наше майбутнє, вони якраз і потребують такої кожноденної уваги до себе. А саме їм хочеться, щоб життя продовжувалось так, як воно було і до лютого. Харків'янка Юлія Букалова привела на майстер-клас доньку. Жінка розповідає, до лютого Валерія дуже любила випікати, тож хоче, щоб захід подарував їй позитивні емоції та нагадав про улюблену справу. Я хочу, щоб вона як більше посетила місць таких, які дають позитивні емоції дітям, бо зараз вони їм дуже потрібні. Сама Валерія хоче отримати на майстер-класі новий для себе рецепт. Тут я хочу дізнатися новий рецепт, щоб потім випікати сама вдома. Організатори цього майстер-класу – представники проєкту «Тато Хаб Хмельницький». Це всеукраїнський проєкт, який реалізується в рамках програми ООН із відновлення та розбудови миру. Ми намагаємося допомогти батькам більш змістовно проводити вільний час зі своїми дітьми. Наразі війна, то всі ми зараз прив'язані до телефонів, до новин в телефоні, і діти наші самі собі представлені. То ми таким чином залучаємо сюди і дітей, і батьків. Кожен з учасників майстер-класу старанно працював з тістом та не шкодував кількості начинки. Я люблю їх їсти, я обожнюю. Вони такі смачні. Вишня, абрикоси. Я хочу випекти от такий от здоровий пиріжище. Велетенський. Аж отакий. Ось отакий от. Подобається мені, не знаю, класти м'ясо. І все. По завершенні майстер-класу усі юні кондитери мали можливість скуштувати вироби, які приготували власноруч. Організатори заходу кажуть, подібні акції проводитимуться надалі. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Представник з Хмельниччини, плавець Михайло Романчук, виграв золото в плаванні на дистанції 1500 метрів. Вільним стилем на чемпіонаті Європи з водних видів спорту, що триває у Римі, розповів перший заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Віктор Флентін. Це друге поспіль золото Романчука на 1500 метрів на чемпіонатах Європи з водних видів спорту і перша золота нагорода для України на Євро-2022 саме у плаванні. Відтак, Михайло Романчук виборює золото вже на третій континентальній першості поспіль. Днями спортсмен матиме змогу поборотися за європейську нагороду на коротшій дистанції. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.